Одна з найбільших шкіл Юр'ївського району тепер з якісною водою. Довгий час у навчальному закладі існувала питна проблема. Та за допомогою народного депутата України від партії регіонів Миколи Солошенка у школі встановили систему доочищення. Вона дозволяє у рази покращити показники якості води, а отже школярі будуть навчатися у нормальних умовах. Якісна питна вода – одна з головних проблем Юр'ївського району. У середній загальноосвітній школі її вже вирішили. Тут встановили сучасну систему доочищення. Раніше, розповідає керівництво навчального закладу, для приготування їжі використовували привозну воду. Привозна вода коштувала десь 1,20 рубля. Ті кошти, які зберігаються завдяки наявності в школі своєї тепер води очищеної, ці кошти будуть тепер використовуватися на придбання продуктів харчування. Ця проблема вирішилась лише завдяки депутату Верховної Ради України, це Солошенка Миколи Павловича. Перевірити якість води, поспілкуватися з керівництвом школи та його викладачами народний депутат України від партії регіонів Микола Солошенко приїхав особисто. Тут його запевнили, система і дійсно ефективна. Підтвердили це і фахівці СЕС. Як доказ своїх слів, продемонстрували сертифікат. Качество води значительно улучшилося. Вона доведена до требувань ГОСТа. Железо стало 0,1, при нормі не більше 0,3. Жорсткість 0,2. Хлоридів взагалі немає. Такому подарунку радіють як діти, вчителі, так і їх батьки. Нарешті, кажуть, питну воду не треба буде брати із собою. У відповідь депутат Микола Солошенко зазначив, сприяти вирішенню першочергових проблем Юр'ївського, Магдалинівського та Новомосковського районів буде і надалі. Сьогодні проблема питної води, вона, в общем-то, в цій школі вирішена. І, безусловно, ми в дальнейшем будемо эту программу продолжать по всем нашим школам нашего округа. Безусловно, вопрос комфорта или возможности получения образования в наших сельских районах, в наших сельских школах, как и в таких городах, как город Новомосковск, они должны соответствовать тем стандартам, которые есть в областных центрах. Юлія Юсупова, Максим Макару. Деталі.